Священство даровави роду нашему, и сего дара и чести благодатью неодеявый, и довольный ныне благоговейный поставивый, и же священнически правите иные нижние служители, таинство Твоего само деет Твою благодатью, и брата нашего Павла, честностью креси его. Господи Иисусе, сестра до Господа за словами. Скажи, Господи, зверни увагу для моєї сестри, щоб вона не тільки слухала тебе, а так само і допомогла мені в тому, що я роблю. Підготовляю чи обід, чи вечеру, забочусь про тебе, про твоїх апостолів. А моя сестра тільки сидить біля тебе і слухає твої проповіді. В тих словах, мої дорогі, Господь показує нам цілий світ і ціле християнство. То, як ми себе поводимо в тому світі. Ми хотіли б не слухати Христа, а наказувати для нашого Господа, що Він має робити. Не просимо, а наказуємо: Господи, я хочу того і того, і Ти дай тоє для мене. А перед нами сьогодні Пресвята Богородиця зо своїм смиренням і зо словами: «Сину, нехай буде воля Твоя». Чи в нас є таке смирення? Материнське смирення Пресвятої Богородиці. Господи, нехай буде воля Твоя. Ні. Скажи, бо я так хочу. Зроби так, бо я думаю, що то буде добре для мене, для моєї родини, а може і для цілого світу. Де, мої дорогенькі, пропало наше християнське смирення? Не воля моя, а Твоя, Господи, да буде. Так ми молимось. Але чи ми то сповнюємо? Як тяжко виповнювати і приймати до себе волю Божу. А Пресвята Богородиця є прикладом того, як стояла при Христі, як оружие того світу пробивало материнське серце, коли бачила розп'ятого свого сина за нас і ради нашого спасіння, і не кричала, не проклинала, а в серці молилась: нехай буде воля Твоя, сину мій. Можемо ти ж по гріхам нашим
питати саме себе, а чого ж то Господь від нас хоче? Що Господь від нас хоче? Господь від нас хоче спасіння, щоб ми всі спаслись, щоб ми війшли до раю. Так, мої дорогі? Господь хоче, щоб ми сповнювали то, що написане в самій великій школі для кожного християнина, в Святому Євангелії. Чи ми сповнюємо то? Чи ми добрі учні? Чи ми здаємо екзамен Євангелія в сьогоднішній святий, святочний день, стоячи перед Пресвятою Богородицею, запитаємо її, Пресвятая, як ми сповнюємо довг християнина? Що ми робимо для нашого спасіння? Як ми подражаємо наших предків, мучеників і сповідників Святої Православної Церкви? Як ми вистояли час пандемії? Чи ми не відвернулись від храму святого? А Пресвята Богородиця дає нам в сьогоднішній праздничний день відповідь. Добре сте здали той екзамен, бо стільки вас зібралось в святому храмі. Стільки людей давно не було в Турковичах, вірних нашої православної церкви в Польщі. Приїжджали з-за границі, з-за кордону. Більшість людей було з-за кордону. А з нашої церкви меншина. І коли закрили кордон, ми нагадали собі про наші святині на території нашої церкви. Не треба нам шукати, глядати чужого. Ми стільки святинь маємо в нашій церкві. І про те треба пам'ятати. І до наших монастирів, до наших чудотворних ікон прибігати з молитвою. Сливе і почаїв, але і ми маємо і Яблочин, і ми маємо і Турковичі, і ми маємо святих землі Холмської і Подляшської, і ми маємо священномученика Максима і Гавриїла Заблудовського, котрі є безпосередніми нашими покровителями, і не можна нам про це забути. І в сьогоднішній праздничний день Господь посилає чудо всім нам, котрі засвідчили свою присутністю в Турковичах про віру православну. 2 роки тому до Турковичського монастира прибув як паломник син цієї землі високопревосвященний владика митрополит Донецький і Маріупольський Іларіон. Пам'ятаєте, хто був? Народився тут недалеко, народилися його батьки. Він народився вже во Львові, там виріс. Але ця земля є рідною землею його батьків і його самого. І він після божественної літургії, котру завершали ми в день Турковицької ікони, подарував для цього монастиря ікону Божої Матері. Це мистрильну, котра посеред нас тут, на Анаої. І ця ікона в сьогоднішній день почала міроточити. Погляньте на Богородицю. Міро тече за святої ікони. Богородиця чудо нам дає. Чудо віри нашої. Отраду і утешення. Щоб ми і заплакали над своїм життям, і поблагодарили нашу Небесну Маму за це, що прожили найгірше. І попросили благословіння на то, щоб далі жити на землі, не зважаючи на все,
що принесе нам той світ, бо не знаємо, що буде далі. Але не зважаючи на все, бо Пресвята Богородиця свідчить, що я з вами, я ваша мама, я отираю ваші сльози, я вам помогу. Цілий світ вас може залишити, оставити, а я вас, діточок своїх, не оставлю. І прошу вас, за прикладом високопреосвященного митрополита Ілларіона, котрого очі тиш плачуть в час особливий, коли в Україні війна, коли розбирають Донбас, коли падають храми, як пастира його серце плаче. Плаче його серце і о рідній землі, котру його батьки мусили оставити і втікати. І плаче його серце, що він в сьогоднішній день не може бути теж разом з нами. І Пресвята Богородиця плаче в тих каплях мира святого. Прикладайтесь до ікони, цілуйте, облизайте святиню і возносьте свою молитву за цілий світ, за архіпастирів наших, за нашого блаженнішого, за наших високопреосвященних і преосвященних, за вашого ординарія архієпископа Авіна і за владику Ілларіона, котрий серцем і душею сьогодні з нами. І Пресвята Богородиця показує його молитви і наше духовне стояння для нашого спасіння, для утвердження нашої віри. То є лекція, то є урок. І з того нам треба черпати, і з тим іти до цілого світу, за словами Пресвятая Богородице, спаси нас. Амінь. Єже молимся Господу Богу нашому, а єже услышатися гласу моління нашого і молитві, і помилувати рабов своїх, благодетелей обители сия, митрополита Ілларіона, архимандрита Никодима, Константина, Анны, Аллы, Артемия, протоиерея Виктора, протоиерея Александра, Балящей Нины, протоиерея Аркадия, Неланилы и всех жертвователей и благоукрасителей, святые обители сия, и всех здепредстоящих и молящихся, и покрытие от всякие скорби, беды, гнева и нужды, а всякие болезни душевные и телесные, даровать же им здравие с долгоденствием, процессии скоро услыши, и милостивно помилуй. Господи, помилуй. И Господина нашего, Высокопреосвященнейшего Паисия, архиепископа Перемиского и Горлицкого, и Господина нашего, Преосвященнейшего Андрея, епископа Супрасского, с Боголюбивой их паствою, да помянет Господь Бог во Царстве Своем, всегда, ныне и присно, и по веки веков. И Господина нашего, Высокопреосвященнейшего Авеля, архиепископа Люблинского и Холмского, с Богоспасаемую его паствою, да помянет Господь Бог во Царстве Своем,
всегда, ныне и присно, и во веки веков. Боголюбивый народ наш, и богохранимую страну нашу, да поменит Господь Бог во царстве своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Души от нас, представившихся раб своих, всех на святей земле сей, живот свой положивших за веру святую православную, да поменит Господь Бог во царстве своем всегда, ныне и присно, и во веки веков. Вас и всех православных христиан да поменит Господь Бог во царстве своем всегда, ныне и присно, и во веки веков. Иисуса Христа, и люби Бога и Отца, и причастие Святого Духа, буди со всеми вами. Яки великі чудеса, яки што дивні річі, чого не вмістять небеса, вмішають только вечі. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоєї, молим Тися, услыши, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о упокоении душ усопших рабов Божиих, архиепископа Афанасия, игумени Магдалины, игумени Магдалины, и всех блаженно почивших насельниц обители сия, Ерея Димитрия, убиенного протоиерея Алексия, убиенного протоиерея Иосифа, убиенной Анны, Ерея Василия. Во время оно едино на 10 ученицы, и доша в Галилею, в гору Аможе по велеем Иисус, и видевши Его, поклонившися Ему, о, вижу, усумневшися, и приступи Иисус речением глаголя, надейся ми всяка власть на небеси и на земли, шепче научите, вся языки крестящие их, во имя Отца и Сына и Святого Духа. Быть и храму сему, имени Твоему созданному, покров державен, твердое ограждение, от всякого злого обстояния всегдашнее избавление, боголепие же и украшение. Положение, там ведь не долгий приток.
владычице Деве Богородице, помолимся, рассемся. Пресвятая Богородица, спаси нас. Господину нашему, уваженнейшему Савве, митрополиту Варшавскому и всея Польши, и господину нашему, высокопреосвященнейшему Авелю, архиепископу Люблинскому и Ховскому, великому строителю, обновителю, благоукрасителю наших православных храмов, и господину нашему, высокопреосвященнейшему Паисию, архиепископу Перемискому и Горницкому, и господину нашему, преосвященнейшему Андрею, епископу Супрасскому, с боголюбивой их паствой, подашь, Господи, благоденственное мирное житие, здравие же и спасение, и во всем благое поспешение, и сохрани на многое лето. Наше празднество в честь положения Риси Божьей Матери в Облахерне, где спокон віку святкується день Турковицької ікони Божьей Матери на землі цій і в обителі на цьому місці. Дорогі браття і сестри, до пустого джерела ніхто не йде. І то, що відновлена монашеська жизнь в Турковицькій обителі, то, дорогі браття і сестри, свідоцтво того, що ви вже полюбили це місце, що ви туди поспішаєте. І я в першу чергу дякую сердечно нашим архіпастирам. Спасибі вас, Господі, водиці Паїсію, що кожен раз на протязі, як ця обитель возродилася, ви завжди з нами є. Дякую вам, владика Андрій, як ви от священного собору єпископів нашої церкви являєтесь благочинним монастирів нашої церкви, що монашеська жизнь має своє стабільне місце, що ми сьогоднішнє свято бачимо також і в Турковичах. Хочу сердечно подякувати паломникам, вам, Всечистий Отці, що ви приїхали зі своїми людьми, а особливу подяку висловлюю для тих священнослужителів, які автобусами приїхали, отцю Ярославу з Бєльська за організацію паломничої групи, отцю Георгію з Варшави. Благодарю сердечно також і для тих паломників, які з Гайнівки і з Білостока разом з нами, але і ті, які в одиночку своїми машинами поспішили. А то не таке просте, то все ж таки дехто поконав і 300, а може і більше кілометрів. Ми віримо, що защита Пречистої Діви Богородиці, вона буде корисна. Ми сьогодні в тому канті паралітургічному, який вже співається від половини міжвоєнного періоду на тій землі, чуємо знаменні слова: «Не бійся, кривди, Ховщино, з тобою, Матір Божа!» І то, що сьогодні вночі замироточила ікона
подарована 2 роки тому високопросвященнішим владикою митрополітом Іларіоном Холмщаком, котра апостольську діяльність проводить на далекому Донбасі. Чи це знамення, що не треба нам нічого боятися? Сьогодні складні часи. Вірте, дорогі, ніколи нам не снилося, що після ліхолітті минулого століття відродиться в Турковичах монастир. А ми сьогодні до того ще є свідками, будується нова церковця, і ми були свідками водруження Христа на купол, як символу, символа нашого спасіння. Дорожимо ми цим благословенням Божим, дорогі браття і сестри, що ми є свідками таких подій. Я хочу сердечно подякувати для вас, що коли по цілій Польщі проводилося то знаменне діло, спільне діло, що так активно відізвалися люди нашої церкви. І ті заложені імена в купу, це становить вічне поміновення. Будемо переживати невдовзі чергову радість. Освячення престолу в той новій церкві. Там також ті жертви, які до того часу прийдуть, теж імена будуть положені під престолом. І це вічне помінання. Може, нас не буде вже живих, але симбіоз цієї глибокої віри, він завжди буде дорогенький, активний. Заносімо молитву до захисту Пресвятої Богородиці. Мені дуже приємно, що сьогодні також майже з кожної парафії нашої єпархії є ось тут і представники, свідки і люди. І то свідчить про те, що Турковичі – це є наша спільна добра справа. Дозвольте для мене від імені всіх нас, зібравшися на свято Турковицьке і від імені цілої нашої повноти церкви, подякувати вам, Святителю Христов, за вашу любов до цього місця. Бо тільки ви знаєте турботи, труд, заботу, слези, непереспані ночі, котрі треба було пережити, щоб тут встановити. На початку мрія була хрест православний. Ніхто тоді не думав, що постане монастир православний. А путі Господні є ісповідними. І Господь по молитвах Пресвятої Богородиці, трудами ваших рук, дорогі владико, так устроїв, що сьогоднішній день ми були свідками великої події, коли хрест ставав на куполі нового храму. То велика подія на ціле наше життя, бо нас, всіх завдяки вам, дорогі владикари, Господь призвав стати свідками тієї великої духовної події. І як свідчили мені люди, коли ставав хрест сьогодні на куполі, то зібралися гусли над монастиром, може їх 100 було, а може і більше, і облетіли цілий наш монастир. Бо можна сказати, душі тих монахів, котрі тут підвизалися, прилетіли на крилах ангелів, щоб побачити чудо возрождення обітелі, чудо возрождення храма. Нас мало тут не бути, а ми є. Бо Господь на свій час посилає таких ангелів до церкви Христової, як владика Авель. Владико, ангели церкви Люблінської, Холмської, вся церква дякує вам за ваш труд і бажає від щирого серця многія і благія літа, щоб ви далі окормляли це стадо Христове, щоб воно возростало від сили в силу, во славу Святого Православ'я. Многія і благая літа єпископа Авеля. Благодарю
Достойні будем царствия небесного.